царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенним Ти понад Твоє, бо Ти породила Христа, спаса і хворих душ. Слави Христи, Христи Боже, грішні, вольні, невольні, що сьогодні ж цю помості, що день і ночі все Христи, бо Ти благенчий, бо Ти без нами. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі наші воїни, в нашій традиції християнській під час похорону є такі обставини, що не всі близькі, знайомі, хто є учасником похорону, схиляє перед блаженної пам'яті свою голову і співаємо вічна пам'ять. Сьогодні, мені здається, вся Україна стоїть на колінах, схилила свою голову перед тими всіма воїнами, які віддали своє життя за те, що ми з вами жили. Ми знаємо, що смерть, вона до кожної людини прийде, але ніхто не знає, коли, при яких умовах, при яких обставинах нам прийдеться залишити цю землю. Але знаємо інше, що ті люди, які жертвують своїм життям заради Бога, мають надзвичайно велику ласку. Вони переступають зразу поріг неба. Так сказав наш Спаситель Ісус Христос, коли був на землі, що нема більшої любові, ніж та, коли хтось життя своє кладе за друзів у своїх. Бажаної пам'яті Василь віддав своє життя за дружину, за дітей своїх, за галичан, за односельчан і за нашу державу. Тому для нас є дуже важливо пам'ятати кожний цей вчинок, кожну цю жертву і з покоління в покоління передавати. Я знаю, що ми не знайдемо слів, щоб вас втішити, щоб заспокоїти ваше серце. Рана, яка сформувалася від цієї втрати, вона ще дуже довго буде ятрити. Через якийсь час вона може зарубцюється, але знак буде. Тому ми хочемо вам подякувати, вашій родині, за ту жертву, яку ви несете сьогодні. І ми також хочемо бути з вами, хочемо підкласти вам плече, тому що це не тільки ваша біль, це не тільки ваші сльози, це сльози цілої України. Тому нехай він з Богом спочиває, а ми в своїх серцях будемо пам'ятати кожного солдата, кожного воїна, і не будемо йдучи до цієї жертви. Нехай він з Богом спочиває. Хочу наголосити, що сьогодні в 6-й годині вечора, так як сказав отець Михайло, буде Парастас в селі Крим. А завтра, в 1-й годині, буде похорон. Тому, будь ласка, приймаємо в цьому участь, в цій правній процесії. Нехай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу! Щоб далеко у виріз летіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховатись,
нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку, розвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку, знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Слухаймо Святого Євангелія, від Івана Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, у той час заговорила Марта до Ісуса. Господи, якби ти був тут, мій брат би не вмер. Та й тепер знаю, що все, що ти попросиш Бога, Бог дасть тобі. А Ісус каже їй, твій брат воскресне. Марта каже до нього, знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. А Ісус відповів їй, я воскресіння і життя. І хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повіки. Чи віриш тому? Каже йому так, Господи, вірую, що ти Христос, Син Божий, який йде у світ цей. Слава тобі, Господи, слава тобі. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, зараз ми помолимося панахіду за померлим новопроставленим воїном Василем. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, ратний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому, і Духові, і нині, повсякчас, навіки віки. Отце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, а ти прости беззаконня наші, святий, завітай сили немощі наші, і мені поради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому, і Духові, час на віки віки, амінь. Отче наш, жає Сина на небесах, нехай святися ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і навіки вічні. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокій,
і збережи його в блаженному житті, у тебе, чоловіко любче. Господи, де всі святі твої спочивають? О, хоті душу раба твого, бо ти єдиний чоловіко любче. Слава Отцю і Сину, і Святого й Духу, ти єси Бог, що да дозійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба твого упокій. Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, воскресіння і життя і покій усопшого раба твого, воїна Василя, Христе Боже наш, і тобі славу воселаємо із безначальним твоїм Отцем, і з пресвятим благим і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Христе Боже, уповання наше, слава тобі! Господів преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, і душу усопшого воїна Василя, який переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець. У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, преснопам'ятному рабові Твоєму воїну Василю, і сотвори йому вічною Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія.
Послави, прости і відпусти, Боже, всі його прогрішення, добровільні і недобровільні, свідомі і несвідомі, що в думці, що в помислі, що в день, що вночі. Все йому прости, бо ти благий, і чоловіколюбець Бог. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, пригадую, що сьогодні чин Парастасу буде в 6-й годині вечора, а завтра чин похорону буде в 1-й годині дня. Всіх ласкаво запрошую на молитву за спасіння безсмертної душі нашого воїна Василя. Слава Ісусу Христу! Плине кача у поти синій.